розглядається справа 116/2006/68/2013 за позовом фізичної особи підприємства Бойченко Андрій Сергійович до комунального підприємства Южинська Поляниця. Розтягнення 395 146 гривень 47 копійок. Справа розглядається суддею Гаренцем. Судове засідання викликало та з'явилось. Від позивача. Будь ласка. Бойченко Андрій Сергійович. Приймала участь в попередніх засіданнях. Сідайте, будь ласка. Представник Бойченко. Також приймала попередні засідання. Сідайте, будь ласка. Відповідача. Друга. Приймала участь. Сідайте. Приймала участь. Так. У позивача є якісь такі питання? Заяви? Нічого? Ні, немає нічого. Викликалось так ще. Ми зараз перевіримо виконання. Ми тут поки що, окрім цього, нічого немає. Відповідач, по питанню є? Є. Надайте, будь ласка, суду, а також надайте сторону. Відзив на подавну заяву. Так, нагадую, що 1 листопада було задоволено клопотання фізичної особи підприємства Бойченка Андрія Сергійовича щодо виклику представника комунального підприємства Южинська Поляниця. Але судове засідання він сьогодні не з'явився. Причини? Шановні, він був повідомлений належним чином про судовий розгляд справи. 2 хвилини – це не сюди, розуміло? Це не про. Так, будь ласка, представник відповідача, оголосіть відео на позовну. Хто у нас з'явився? Свідок. Свідок. Проходьте, будь ласка, свідок. Свідок, тісно. Так, вставайте, будь ласка, називайте себе. Свідок. Лебнецький Николай Мар'янович. Права по-польськи вам відомі? Да. Відводи є? Ні. Зрозуміло. Заяви по питанню є якісь? Ні. Якось відповідь. Зрозуміло. Так, сідайте, будь ласка. Представник відповідача, будь ласка, оголосіть відзив. Після цього перейдемо до питання. Списло, по суті, що ви, на що ви посилаєтесь? Ми посилаємося на те, що статтею 126 цивільного кодексу та статтею 193 господарського кодексу визначено, що зобов'язання має виконуватися належним чином відповідно до умов договору та умов цього кодексу, інших актів цивільного законодавства, а за відсутності таких умов та вимог відповідно до звичаїв ділового обороту або інших вимог, що звичайно ставиться. Так, пунктом 3.1 договору, який укладений між позивачем та відповідачем, чітко визначено, що продукція повинна бути поставлена покупцю на протязі дня наступного за день подання заявки, тобто відпускним цінам, що діють на підприємстві на день поставки, відображено видаткових накладних. Тобто ми наголошуємо на тому, що з дня укладення договору до сьогоднішнього дня ФОП «Бойченко АЕС» не подавав до КП «Южинська Поляниця» жодної заявки. Ми обґрунтовуємо це іншими положеннями, які викладені у відзиві. Так? Ну, ми будемо, по суті, розглядати. Я на цьому ще зупинюся. Друге основне положення – те, що як ми наголошуємо на тому, що ми готові виконувати умови договору тільки після того, як з боку Бойченка буде надано заявку на поставку. Зрозуміло. Що ви просите суд? Просимо суд відмовити задоволенні позову в повному обсязі. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Представник позивача, є до вас питання. Скажіть, будь ласка, в матеріалах справи наявний лист від 9 січня 2013 року на адресу СПД ФОП Бойченка, а саме від відповідача, відносно того, що 08.08.2013 року на комунальному підприємстві Южинська Поляниця була змінена керівництво. Для з'ясування всіх обставин виконання договору номер 092/2012 прошу вас надати роз'яснення щодо відсутності заявок з вашої сторони на виробництво хлібобулочних виробів та поштове відправлення на вашу адресу. Ви отримували? Отримали? Якась то відповідь вам направляла на зазначене листі? Пояснення, роз'яснення, щось надавалося? Ну так, вам було запропоновано надати для з'ясування всіх обставин
роз'яснення щодо відсутності заяви. Дело в том, что заявки я подавал бывшему директору этого предприятия. Я не питаю вас зараз, що ви там заносите. Ви якусь то письмову відповідь по зазначеному листу надавали заявнику? Ні. Не надавали. Сідайте, будь ласка. Щось хочете давати? Я хочу давати. Представляйте, будь ласка, я наполягаю. Представник позивача Бочева. Я хочу звернути вашу увагу, що велись усні перемови з представником керівництва нового і Боченко зустрічався. Зрозуміло. Я вже письмово, нічого немає. Да. Добре, так, судове засідання викликався та з'явився. Колишній директор комунального підприємства Южинська Поляниця Рамтневський Микола Мар'янович. Будь ласка, вам до вас є питання. Договір підписувався з боку відповідача вам? Так. Да. На виконання договору, які дії здійснювалися комунальним підприємством Южинська Поляниця? Значить, договір був підписаний на суму 300 тисяч гривень і в договорі предназначалось отпуск продукції согласно заявок господи Боченко. Затем, когда наступил период лета, от СПД Боченко поступил звонок с просьбой встретиться. Мы с ним встретились. Он пришел и попросил, сказал, что будет брать у нас продукцию. Я говорю, пожалуйста, оформляйте заявку. Но когда он заявил ту сумму продукции, которую он хочет взять, предприятие не смогло и не сможет это выполнить. Я ему сказал, Андрей, мы не сможем данную сумму выполнить на каждый день. Мы сможем выполнить те объемы, о которых мы ранее говорили. Он говорит, у нас поменялась ситуация, вот я могу только такую заявку сдать. Я говорю, я такую заявку принимать не буду, потому что мы ее реально не выполним. А если мы ее реально не выполним, значит начнутся всякие суды, пересуды. Скажите, пожалуйста, да. Передоплата була здійснена на 300 тисяч? Була, так? Да. Зрозуміло. Загальна вартість суми за договором 1 мільйон 200 тисяч. А, да, 1 200 000. 25% це передоплата. Да. Тобто, на момент, коли укладався договір, та до того часу, поки ви були директором, да. До якого часу ви були директором? До 8 августа, по-моєму. Якого року? Этого года. 2013 года. Згідно пункту 3.1, а саме, щодо продукції повинна бути доставлена покупцю на протязі дня наступного з днем подання заявки, оптово відпускним цінам, що діють на підприємстві на день поставки відображених податкових накладних, совершенно верно, зазначених заявок не надходило. Не надходило, да. Будь-яких там на потрібну кількість, не на потрібну, належну, не належну. Заявки подходили заявки в устной формі, а в письменной формі я просил его пересмотреть наши условия, о которых мы говорили, а не то завышенное количество, которое мы не сможем сделать. Я говорю, Андрей, 300 тысяч. Мы планировали с ним работать, первые 30 тысяч отработать за 3 месяца. Это 100 тысяч ежемесячно или 3 тысячи ежедневно. Заявка поступила ежедневно не на 3 тысячи, а между 20 и 25 тысяч гривен. Это практически мы его не сможем, этот заказ выполнить. Поэтому основное было... питание, то есть заявок по договору на надходу. Письменных, я его просил, что мы не сможем их выполнить. Разумело. Сідайте, будь ласка. Представник позивача, є питання до свідка? Так, скажіть, пожалуйста. Представляйте, будь ласка. Представник позивача Бочева. Скажіть, будь ласка, де-небудь в договорі чи якимось листом ви сповіщали Бойченко про те, що заявки повинні бути тільки в письмовому вигляді? Ні, об этом нічого розуміло. Де-небудь в договорі ви якусь робили примітку про те, в якій формі даються заявки на
одержання? Ну, во-первых, на предприятии заведена система подачи заявок, и поэтому официально показывать систему, в договоре систему подачи заявок не было смысла. На предприятии существует единая система подачи заявок. До 15.00, ну до 16.00 принимает начальник смены заявки на выполнение текущей потребности в хлебобулочных изделиях, а после 15.00 принимает дежурный сторож. Договорю. До 23.00 приходит начальник смены, дежурный сторож дает заявки начальнику смены, он их суммирует, начинается работа. Я слушаю. Скажите, пожалуйста, еще, згідно закону, згідно умов и приписів, які заведені стосовно договору поставки, якщо продукція оплачена і за цю продукцію вже поступили гроші, то для того, щоб було належним чином виконані зобов'язання, чи зробило що-небудь підприємство для того, щоб виконати ці зобов'язання? Чи було, ви зараз сказали якусь довільну цифру про те, що 3 тисячі ми могли щодня відгрузити? То чи було це заплановано, чи це було якимось чином зафіксовано, що от саме за цим договором повинно відвантажуватись скільки-то хліба, і він був чи на складі для того, щоб самовивозом ви від Збойченка, чи ви приготували, здали, у вас є якийсь транспорт для того, щоб покупцям його доставляти? Так можете ви сказати, була така продукція заготована і запланована для виконання цього договору? Такая продукция на данную сумму на предприятии не может быть заготовлена, и она никогда не будет заготовлена, потому что сумма составляет 300 тысяч гривен, на 300 тысяч гривен нереально. Мощное предприятие не позволяет за сутки на такую сумму выпустить продукцию. У вас еще питание есть? Нема. Розумію, представник відповідача. Є питання до світу? Так. Будь ласка. Представляйтесь. Представник КП «Южинська пивниця Гала». Вам відомі ваші права і обов'язки за контрактом, тобто за трудовим договором, на підставі якого відбувалися трудові відносини між КП «Южинська пивниця» та Южинською міською радою? Ми відомі, ну, контракт був. Нам дуже так. Ну і відповідно до цього контракту, спочатку одного від 26 лютого 2004 року та другий контракт від 1 квітня 2012 року, ви ще надали до відзиву копію завірену. Вам відомо, що чи були такі передбачені в даному контракті такі обов'язки, відповідно до яких ви приймали заявки? Ну, такий обов'язок був, що у вас, от ви як директор, приймаєте заявки. Все, что происходит на предприятии, все подчиняются директору, все службы. Я лично никогда эти заявки не принимал, и новый директор не принимает и принимать не будет. Но у нас заведено правило, по которым предприятие работает. Ваше, я хочу звернути увагу саме на те, що дійсно посадовими обов'язками директора не було передбачено, прийняття та обробку заявок на виготовлення продукції хлібобуличних виробів. Це передбачено, як вже зазначив директор, це передбачено обов'язками начальника, зараз я точно скажу, начальника виробництва і начальника зміни. А ніяк ні директор. Питань більш немає? Є ще. Будь ласка. Представник відповідача Домов Вадим. І також питання, в який час були переговори з СПД Бойченка щодо поставок продукції? Перед началом, я точно не помню, вже время пройшло, перед началом пляжного сезону Коблева. Какой год? 2012.
Ваша честь, в мене є звіт про виробництво за 2012 рік, де помісячно йде виробництво. І, наприклад, я навожу цифри. Наприклад, у квітні 2012 року об'єм виробництва складав 90 тонн в місяць. На той час приблизно тонна хліба коштувала близько 7 тисяч гривень. У липні 2012 року об'єм виробництва вже складав 135 тонн. Тобто для підприємства з його виробничими потужностями немає ніяких проблем збільшити його виробничу потужність в два рази. Про те, що ми говорили про те, що підприємство не може виконати умови, тому що не дозволяли виробничі потужності. Тобто тільки за місяць можна збільшити на цю 300 тисяч спокійно об'єм виробництва на підприємстві. Розуміло. Я можу приєднати до нас. Питань поки що немає більше? Ні, більше немає. Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Так, будь ласка, позивач, що додаткове є? З урахуванням відзиву. З урахуванням відзиву немає, через те, що потрібен маленький термін більше. До основного немає. Основним є посилання на те, що запитує у вас суд. Відносно процедури звернення до виробника, тобто до відповідача, щодо отримання або поставки, або самовивозом, або поставкою підприємства продукції, за яку було сплачено 25% суми договору, а саме 300 тисяч. Так, як недовірник сказав, про те, що письмово він не звертався, і представник підприємства це йому не пропонував, а навпаки рекомендував йому і просив не здавати ці письмові заявки через те, що підприємство не може їх виконати. Скажіть, будь ласка, тоді в мене є питання також до вас. Скажіть, будь ласка, за цей період, після того, як були сплачені кошти, саме 300 тисяч, так? Та до моменту подачі позову. Будь-які були звернені, письмові звернення до відповідача щодо повернення коштів або щодо виконання все ж таки умов договору в частині поставки продукції. Вам відомо це? Мені це не відомо. Мені відомо лише те, про це скаже сам Бочинка. Мені відомо лише те, що в зв'язку з тим, що його діяльність з цією продукцією хлібобулочними виробами планувалось моїм довірителем лише в літній сезон, це сезон 2012 року літо і літо 2013-го. А 2014-го він вже не міг планувати через те, що у нього вже зірвалися всі. Через те він не звертався за продукцією уже в 2013 році, а щодо повернення коштів. Він звертався знов таки, враховуючи те, що це дуже маленьке місце і він не має досвіду роботи письмово, як фізична особа підприємства. В усній формі він звертався до підприємства. Розуміло. Ви хотіли щось додати? Чи все? Розуміло. Відповідач, будь ласка, що додаткове є? З урахуванням усіх цих пояснень, запитань до відзиву, окрім цього, більш нічого. Суд закінчує розгляд справи по суті та залишається в нарадчій кімнаті. Після повернення в нарадчій кімнати оголошується вступна адміністративна частина рішення на України Господарським судом Одеської області 18.11.2014 року, розглянувши справу 916/26/68/13 за позовом фізичної особи підприємства Бочинка Андрія Сергійовича до відповідача комунального підприємства Южинська Поляниця про стягнення 395 146 гривень 47 копійок. Суддя Меденцев Павло Анатольович, за участю належних представників позивача та відповідача, керуючи статтями 44, 49, 68, 82-85 Господарського процесуального кодексу, суд вирішив у позові фізичної особи підприємця Бочинка Андрія Сергійовича відмовити повністю. Повний текст рішення був складено і підписано 22.12.2014 року. Суддя підпис. До засідання можна закрити.